У французькому місті Люрд, що вважається одним з найбільших паломницьких центрів Європи, понад 40 років тому українцям дозволили збудувати храм Успіння Пресвятої Богородиці. Це місце, де за переказами у 1858 році з'явилась Матір Божа в образі простої сільської дівчини, стало символом єдності українців, розкиданих по світу після Другої світової війни та репресій. Наші паломники почали активно відвідувати Люрд відразу після розпаду Радянського Союзу. І зараз тут отримують прихисток та підтримку ті, хто тікають від війни з Росією. Тепер почалася війна, то ми займаємося теж гуманітарною допомогою. Ми маємо такий склад тут через дорогу в нашому готелі, де люди нам приносять, французи приносять нам переважно цей одяг, їду і час від часу лікарства. І звичайно, що ми це пропонуємо нашим біженцям, які є тут. Ми теж, тому що коли є зміна сезону, вони потребують теплішого одягу. І теж ми чимало відправили в Україну цю допомогу.